Антон Кочухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна», зараз приєднується до ефіру «Апостроф ТІВІ». Пане Антоне, я вітаю. Вітаю вас. Пане Антоне, можна от на початку, можливо, без дуже глибоких подробиць кожного напрямку, але окреслити загальні наслідки цього удару. Його анонсували, він відбувся, але от перед і ще перед ним оце формулювання, що він неуникний, так, що він за логікою розвитку ситуації, він обов'язково має бути. Іран не може його не зробити, Ізраїль і союзники це розуміли, в контактах були якісь через посередників там натяки на те, просто на масштаби цього удару. От зараз він уже був. Які неуникні наслідки має ця ситуація? Треба розуміти, що подібні обстріли, я не кажу за масштабність, а в цілому те, що по території один одного або по території союзників ці дві держави наносять удари, це вже, скажімо, частина їхньої політичної боротьби, частина їхньої зовнішньої політики і взагалі частина, скажімо так, певного політичного торгу. Тобто це вже... Ну, як за Клаузевіцем, знаєте, як війна продовження політики. Тому, ну, повноцінно цей інструмент продовження політики однієї держави до іншої. Справа в тому, що буквально нещодавно держава Ізраїль нанесла удар по якраз таки дипломатам іранської держави. І після того, як ви правильно зазначили, було багато інформації про те, що буде удар у відповідь з боку Ірану. Тому що з точки зору міжнародного права, всіх там віденських конвенцій, які регулюють дипломатичні та консульські зносини, дипломатичне представництво вважається державою, ну, вважається територією тієї держави, яку вони представляють. Відповідно, там за широким тлумаченням міжнародного права, це був удар безпосередньо по Ірану. Я не кажу, що він був, знаєте, як провокація, або там нічого було державі Ізраїль робити. Ні, абсолютно ні. Відносини між цими державами, вони напружені. Ні для кого не секрет, що Іран підтримує проксі-сили, які воюють проти Ізраїлю. Ні для кого не секрет, що з 79-го року Іран проголосив найбільшою своєю метою – це розвал держави Ізраїль і так далі, і так далі. Тобто весь рівень конфліктності між цими державами свідчить про те, що подібні військово-політичні заходи між ними будуть відбуватись. В той самий час головний висновок з останніх подій, скажімо так, зі взаємних атак, він дуже простий і свідчить про те, що глобальні сили поки що не бачать перспективи в розв'язанні війни між цими двома державами і спонукають дві держави якраз таки до все ж таки перемовин і стабілізації ситуації. Зрозуміло, що стабілізації ситуації не буде, тому що, ну, іранський режим в принципі стоїть на ідеології того, що Близький Схід має бути без Ізраїлю, тому вони не можуть перекреслити там 40 років пропаганди власної ж і 40 років ідеології цієї, на якій будується вся внутрішня та зовнішня політика в регіоні. Пане Антоне, дестабілізація буде, так. Пане Антоне, от події в Ізраїлі, взагалі Близький Схід, як і Україна, це точно одна із таких, ну, больових точок або точок впливу. Ну, от як сонячне сплетіння, зійшлося там в людському організмі сильно багато всього, і можна вплинути на цілий організм. І тому ясно, що те, що відбувається на Близькому Сході, багатьма напрямками, багатьма лініями впливає і на Україну. Як мінімум, от зараз найперший аргумент, який виникає, так найперший напрямок – допомога Україні і Ізраїлю, принаймні Сенатом американським, об'єднана в один пакет. І
те, що відбувається, участь, зміна, тиск оцього масованого обстрілу на позицію, політичну позицію американських конгресменів, це буде впливати і на те, як вони будуть дивитися на Україну. Об'єднають, роз'єднають, будуть голосувати, як будуть змінювати така ліва більш частина демократів свій погляд на Ізраїль і на його підтримку, а республіканці на підтримку України. Оце все важливо, один із важливих наслідків. Важливий наслідок Ізраїль і Росія. От вони були от останні 2.5 роки в такому якомусь, ну, принаймні не конфліктному, не конфліктній ситуації. А тут раптом виявляється, що заяви не дуже схильні до Ізраїлю звучать з боку Російської Федерації. Який отут висновок ми зробимо? Тут є декілька висновків. Давайте почнемо з офіційної позиції. Її озвучив президент Зеленський. Він сказав про те, що колективний Захід не повинен допускати якраз таки посилення вісі Росія-Іран. Кожна з цих держав має відповідні інтереси в протидії як союзникам Заходу, так і безпосередньо Заходу в окремо взятих регіонах. Близький Схід та Центральна та Східна Європа, або якщо ширше казати, весь європейський континент. Тому з цієї точки зору ви абсолютно праві, що є, скажімо так, прямий контакт з інтересами України. І Україна це зафіксувала, засудила атаку Ірану, однозначно, і закликала Захід до більшої консолідації в протидії і Росії, і Ірану. Тепер другий фактор, який випливає з першого в тому числі і має також прямий конект якраз таки з інтересами України. Активізувався Конгрес Сполучених Штатів Америки. Як ви правильно зазначили, військово-технічна допомога була підв'язана і для України, і для Ізраїлю, і ще для інших союзників США в один пакет. І буквально сьогодні вранці ми побачили заяву від різних конгресменів про те, що в неділю була зустріч президента Байдена з конгресменами, і начебто є вже певні домовленості. Тобто проєкт документу, за який будуть голосувати, він дещо зміниться. Скоріш за все, щось дадуть республіканцям в обмін на підтримку Ізраїлю та України, але і конгресмени від республіканців, і конгресмени від демократів зранку було багато повідомлень, казали про те, що скоріш за все цей законопроект буде прийнятий. Ось вам пане і Антоне, наслідок. От наслідок, коли... можна тут три крапочки, риска така, буквально це речення продовжимо після такої більш сконцентрованої інформації саме про ось ці зрушення у Конгресі. Президент Байден і конгресмени досягли консенсусу щодо допомоги Ізраїлю та Україні. Про це повідомляє лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. У неділю президент США провів телефонну розмову із лідерами демократів і республіканців в обох палатах Конгресу – Чаком Шумером, Мітчем МакКоннеллом, Хакімом Джефрісом і спікером палати представників Майком Джонсоном. За підсумками цієї розмови Шумер висловив сподівання, що цього тижня вдасться щось зробити для допомоги обом країнам, так пише ABC News. Сам Джонсон після розмови заявив, що у Конгресі існує двопартійний консенсус щодо необхідності підтримки Ізраїлю. Проте спікер не уточнив, чи міститиме пакет допомоги Україні, чи Конгрес розглядатиме допомогу Ізраїлю окремо, на чому наполягають окремі ультраправі республіканці на кшталт трампістки Марджорі Тейлор Грін. Радник Білого Дому із питань національної безпеки Джон Кірбі наголосив, що голоси для ухвалення пакету допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню є, так пише Ексос. В якій формі, тобто який документ може розглянути, як ви гадаєте, Конгрес? У формі, який вже проголосував Сенат, тобто допомога, грантова допомога і 60 мільярдів, чи у формі, яку озвучували, артикулювали республіканці, Трамп і люди, які є його голосом, тобто зменшена, можливо, до 45 мільярдів допомога і допомога у кредит? Я думаю, що все ж таки над фінальним текстом працюють до сих пір. І, знаєте, достоменно я вам не скажу, бо мало інсайдів саме в обмін на що республіканці готові підтримати якраз таки
законопроект. Скоріш за все, буде обмін на підтримку щодо міграційної політики або політики щодо посилення кордонів. І тут, я думаю, що чому немає фінального тексту, бо торгується якраз таки за фінальну цифру. Що піде Україні, Ізраїлю, Тайваню, а скільки грошей піде, умовно кажучи, на посилення кордону з Мексикою. Тому мені важко сказати достеменно, але краще, ну якщо взяти за основу не внутрішньопартійні конфлікти і розбіжності, так? Але якщо взяти за основу аналізу, наприклад, стратегічний інтерес США, то їм треба, скажімо так, вистрілити якраз таки єдиним законопроектом на підтримку всіх союзників, щоб показати, що їхнє лідерство непорушне. Тому пане що, Антоне, пане Антоне, але такий момент є в республіканській партії. Ось це радикальне крило, яке не хотіло би витрачати гроші на підтримку України. А є в демократичній партії, ну я не скажу радикальне, але таке лівіше крило, яке не дуже зараз підтримує Ізраїль, яке, ну принаймні до цього масованого удару з боку Ірану, яке було більше на боці Палестини, яке більше розуміло необхідність допомагати їм, і через це було в певній опозиції політичній до ізраїльської допомоги. От зараз це змінює позицію кого? Наприклад, оці демократи лівіші, вони будуть готові підтримати ізраїльську допомогу? Справа в тому, що якщо в допомозі в цьому пакеті документів документу або, наприклад, в іншому документі будуть враховані інтереси демократів, про яких ви кажете, і їхній інтерес полягав в тому, що вони виступали за гуманітарний захист мирного населення в Палестині, в секторі Газа і так далі. Якщо ці інтереси будуть враховані, то вони можуть підтримати якраз таки виділення грошей для Ізраїлю. Адже, розумієте, ось в цьому є складність аналізу підходів до Ізраїлю, що намагаються однобічно аналізувати різні групи. Насправді, якби законодавство США визначає Ізраїль як одного з найважливіших партнерів США поза НАТО. Це стратегічний безпековий партнер, згідно з яким якраз таки є сталі відносини по передачі військового озброєння, фінансування війська і так далі, і так далі, і так далі. Але в той самий час специфіка підходу демократів і, в принципі, демократичної адміністрації до Ізраїлю полягає в тому, що Ізраїль, проводячи операції, має думати і про мирне населення. Зрозуміло, що Ізраїль це обурює, але я зараз не кажу, це правильно чи неправильно. Я кажу про підходи, які є якраз таки в американському істеблішменті. Якщо тепер казати про безпосередню Україну, чому такі розбіжності, то дивіться, тут історію можна останніх 2,5 роки можна поділити на дві частини. Перша частина з 24 лютого по жовтень 23-го року, поки не почалась виборча кампанія. Тобто ось з 24 лютого по жовтень 23-го і республіканці, і демократи пишалися і били себе в груди про те, що Україна – це єдине питання, яке має тотальну двопартійну підтримку в цілому в парламенті Сполучених Штатів Америки в двох палатах безпосередньо. Потім почались вибори, всі почали рахувати електорати, і ні для кого ж не секрет, що, наприклад, більшість голосів республіканців, вони, наприклад, там за різними даними від 52 до 54%, вони проти взагалі зовнішньої допомоги кому-небудь, не лише Україні. А електорат демократів на майже 60% підтримує надання зброї. І ось коли політика почалась, почали всі рахувати соціологію. Ось тому ми попали в таку, скажімо, м'яко кажучи, турбулентність. Пане Антоне, ну Ізраїль теж потрапив в цю турбулентність. На жаль, для Ізраїля не вперше в його історії. Пригадується, звісно, зараз дуже часто ми згадуємо Голду Мейр, взагалі у зв'язку з подіями українськими, з подіями близькосхідними. І от приписують, принаймні, їй такий вислів, що від Сполучених Штатів Америки Ізраїль отримує, ну чи США пропонують гроші, зброю і поради. То гроші і зброю ми беремо, а від порад ми готові відмовитися. От як Ізраїль буде діяти зараз? Від
порад, схоже, він відмовлявся протягом от цього часу, вже від 7 жовтня і до теперішнього моменту, коли чи стримування все одно було, але була і досить жорстка позиція самого Ізраїлю. Багато цивільного населення загинуло в Газі, і обрахунок міжнародний – це вже понад 30 тисяч, але Ізраїль планомірно йшов до того, щоб винищити, викосити повністю Хамас, щоб не існувало цієї терористичної організації, політичної організації, яка є загрозою для Ізраїлю. От зараз стався удар з боку Ірану, і є знову прохання чи позиція, тиск від Сполучених Штатів, стримування, так, щоб не було серйозного удару по Ірану, щоб не розгорілася така іще масштабніша війна. Абсолютно зрозуміло, чому. Це тисне на ціни на нафту, це вибори попереду у Сполучених Штатах. Тобто, хочеться якось ситуацію зафіксувати. Але Ізраїль може зараз досягти певної індульгенції, так би мовити, для себе. Може ізраїльський прем'єр зараз сказати: окей, на Іран ми не будемо чинити зараз тиск, ми не будемо завдавати серйозного удару у відповідь, хоча могли би. Але щодо Гази, щодо Хамас, ми вимагаємо, щоб західні країни сформулювали чітку позицію і дозволили зачистити від Хамас цю територію. Закрити абсолютно це питання, а не заморожувати його. Зараз є таке вікно можливостей перед Ізраїлем чи ні? Ізраїль завжди буде вести себе дуже автономно, і якщо хтось думає, що, наприклад, нібито Вашингтону вдалося переконати пана Нетаньяху, то, знаєте, треба рахувати політику на декілька кроків вперед. Можливо, пан Нетаньяху і погодився там про певне стримування, щоб отримати військову допомогу на багато мільярдів доларів США. Ми ж не знаємо, що він буде робити після того, як отримує цю допомогу. Головне – розблокувати цю допомогу. А в якийсь проміжок часу можна пообіцяти все, що завгодно. А по-друге, Ізраїль завжди керується своїми інтересами, і політику вони вибудовують на жорстких позиціях. І для цього вони запускають в різні впливові держави свої лобістські механізми, структури і так далі. Тому США не виключення, лобісти держави Ізраїль будуть і там працювати. І третє, від чого буде залежати реакція Ізраїлю, не лише крім національних інтересів, а й від того, які будуть союзники в потенційному, скажімо, загостренні конфлікту проти Ірану або проти будь-якої держави регіону. Це все ж таки кількість цих партнерів. Зараз ми бачимо, що є позиція США, вона більш стримувальна, а є жорстке засудження від вісі Лондон, Париж, Берлін. Жорстке засудження якраз таки дій Ірану. І, до речі, МЗС Ірану викликало послів цих трьох держав на розмову щодо якраз таки тієї, як Іран зазначив, недослівно, але натякаючи на ворожу позицію щодо цієї держави і на критику атаки Ірану якраз таки проти держави Ізраїль. Ось якщо в Ізраїля буде підтримка у вигляді союзників західних, хоча б, наприклад, ця вісь буде підтримувати і в той самий час переконувати Вашингтон змінити там засадничі позиції щодо нинішньої ситуації, то Ізраїль буде ще більш радикальніше вирішувати питання власного забезпечення власної безпеки. Але це їхнє суверенне право, треба про це сказати і визнати. І згідно статуту Організації Об'єднаних Націй, держава Ізраїль має право застосовувати як колективні, так і індивідуальні заходи для забезпечення власної безпеки і для захисту суверенітету та територіальної цілісності. Іран здійснив акт агресії проти Ізраїлю, тому подальша політика, вона буде визначатися з точки рівня загроз та інтересів Ізраїлю. Пане Антоне, от якраз ви говорили про вісь Лондон, Париж, Берлін. Із Лондона який сигнал звучить? Кемерон, міністр закордонних справ, вважає, що вони, Ізраїль, цілком виправдано вважають, що вони повинні відповісти, тому що на них напали. Але ми закликаємо їх, як друзів, думати як головою, так і серцем, бути розумними, а також жорсткими і визнати, що Іран зазнав цієї поразки, тому що атака була невдалою. Світ бачить, який згубний вплив вони мають, і я вважаю, що правильно робити
робити це не посилювати. Тобто право Лондон дає, але закликає до стриманості. Сигнал від Парижа. Еммануель Макрон, президент Франції, сигнал такий політичний, тонкий, завуальований, я би навіть сказав, хоча абсолютно чіткий, заявив, що участь команди Ізраїля в Олімпійських іграх 24-го року у Парижі під власним прапором і відмова у цьому праві російським спортсменам пояснюється тим, що Ізраїль, на його думку, його не можна назвати стороною, яка нападає. Не можна сказати, що Ізраїль є от такою стороною-нападником. Про це сказав в ефірі BFMTV. Він піддався терористичній атаці і відповідає на неї. Це позиція Макрона. Ну, а позиція ще одного лідера, уже Берлін, так, Німеччина, до Шольца ми дійшли. А цю позицію він формулює, будучи в Китаї. Олаф Шольц засудив іранські удари по Ізраїлю найрішучішим чином, так передає Reuters. Канцлер Німеччини прибув до КНР з триденним візитом для зустрічі з Сі Цзіньпіном. Це другий візит Шольца до Китаю як канцлера і перший візит до Китаю високопоставленого політика з найбільш західних держав цього року. Також приїхала бізнес-делегація у складі керівників низки міжнародних корпорацій, таких як Siemens, BMW та Mercedes-Benz. Сі Цзіньпін, а також прем'єр-міністр Лі Цзянь зустрінуться із Шольцем, щоб обговорити китайсько-німецькі зв'язки і питання, що становлять спільний інтерес, так повідомляє МЗС Китаю. Ну, цікаво, що тут трошки Шольц відстає від Макрона. Політично Макрон переграє. В Європі з заявами своїми такими більш рішучими про безпеку, про лідерство в спільній обороні. А на китайському напрямку, ну, як мінімум рік тому вже був він із подібним візитом, зі своїми бізнесменами уклав мільярдні контракти, привіз до Франції. Шольц робить це тільки тепер. Але в цікавий момент Шольц потрапив туди, коли відбувається атака, коли раптом стрибають через цю атаку ціни на нафту, коли раптом падають котування криптовалюти, коли видно, наскільки небезпечно підтримувати подібне. І це видно, вочевидь, і Китаю в тому числі. Пане Антоне, який можна зробити висновок? Останнє не чув питання. Я хотів би вас попросити зробити певний висновок, розставити акценти. Шольц приїхав до Китаю, Шольц зараз там, і з цієї перспективи дивиться на конфлікт, з цієї перспективи, ну, дізнається і дивиться про атаку Ірану на Ізраїль. Китай, він не осторонь, Китай всередині системи і дуже уважно стежить, як Іран переймає російський досвід атаки. Китай може впливати на Іран, Китай може впливати на Росію. Які висновки Китаю і що може почути Макро, що може почути Шольц? Ну, я думаю, що нічого нового пан Шольц від Китаю не почує. Китай буде і далі займати вже лояльно проросійську позицію у війні рашистів проти України. Надалі буде, скажімо, типу нейтрально підтримувати Іран в їхній політиці і так далі. Тобто ця вісь, вона вже остаточно сформована. Умовно кажучи, рашисти та Іран – це як, ну, є певні геополітичні, скажімо, події, де ці держави працюють як шупальці Китаю. А потім такий Китай приходить до європейців і каже, ну, треба ж якось домовитись, там загострення конфліктів нам не потрібно, давайте розглядати питання, і починають торгуватися і вписують в торг питання Тайваню. Тому Китай це так себе поводить багато років, і чогось, знаєте, кардинального нового пан Шольц від Китаю не почує і не привезе до Берліну. З Шольцем приїхали бізнесмени великі, німецькі, приїхали ось ці його корпорації, які хочуть вигідних контрактів, але вигідних контрактів і зв'язків хоче і Китай. У Китаю великі економічні проблеми. Кажуть, що зараз ледь-ледь означається можливий тренд налагодження економічного життя Китаю, трошечки ситуація може вирівнятися, але от відбувається удар Ірану. Іран – один із дуже серйозних і важливих нафтових постачальників. Китай, зокрема, він купує багато нафти в Ірану.
удар, можлива війна і напруження на Близькому Сході можуть виштовхнути ціни на нафту вгору. Так, це було б на руку Росії, наприклад, але це не на руку Китаю, бо дешева нафта, дешеві інші ресурси, це працює на користь китайського економічного відродження, поки воно ще не відбулося. І тому Китай, мабуть, був би радий стримувати це, чи я помиляюся? Ну, треба розуміти, що ми знаходимося в процесі розвитку подій, де остаточно, скажімо, рішення не прийняті. І Китай любить грати в таку гру, і де загострення, вони виступають миротворцем. Десь загострюють, десь виступають миротворцем. Що стосується цін на нафту, низькі чи не низькі, ви ж розумієте, що під боком у китайців є рашистські енергоресурси, які вони дуже активно скуповують, а рашисти, враховуючи те, що з європейського ринку їх витіснили, будуть продавати по лояльних цінах для Китайської Народної Республіки. Тому якраз таки вирішення питання ціни на нафту, якраз таки китайська економіка і китайський уряд. Що Росія буде готова продавати Китаю навіть за нижчими від міжнародних цін нафту свою? От якщо світовий ринок підніме ціни? Він на обсязі виграє. Вони так багато обсягу продають Китаю, що там за будь-яку ціну вони все одно там у великому плюсі. За результатами 2023 року Китай більше 430 мільярдів доларів заплатив за російські енергоресурси. Тобто ось якби відповідь, тобто з одного боку вони втратили там дохід в Європі, але отримали стільки же грошей від Китаю. Попри те, що є, я нагадаю, що є санкції, які обмежують межевий поріг ціни на російську нафту і так далі, але все одно вони продають на вигідних для себе і Китаю умовах. Справа в тому, що для таких, скажімо, авторитарних режимів, як Китай та Російська Федерація, не завжди працює економічне обґрунтування, а працює, як підтримати, скажімо, ті режими, які вони створили в протидії там колективному заходу. Тому тут, знаєте, не економічна, скажімо, ефективність буде на першому місці, а як боротися надалі з Заходом і реалізовувати свою політику щодо дестабілізації якраз таки регіонів або окремих кейсів і так далі. Треба розуміти і іншу річ, чому Китай, наприклад, реально не зацікавлений у великому загостренні на Близькому Сході. Справа в тому, що у Китайської Народної Республіки, попри всю там міць економічну, там військову і так далі, в них немає кейсів вирішення регіональних проблем. Ніхто мені не назве кейс, де б Китайська Народна Республіка відіграла в якості лідера, перемовника, або змогла примирити сторони, або у військовому плані вирішила б питання на одну зі сторін. Тобто, а для того, щоб бути там світовим лідером і впливати на процеси більш агресивно, у вас мають бути союзники і позитивні кейси вирішення тих чи інших питань. У Китаю такого вирішення немає. Вони навіть питання з Тайванем до сих пір не можуть вирішити. Я вже не кажу про те, що вони будуть там реально впливати на відносини між Іраном та Ізраїлем. Тобто, структури регіональні, вони зараз, тобто вони намагаються інтегруватись в усі регіони через економіку, але ще вони не капіталізували ці економічні зв'язки в реальний політичний вплив, щоб там мати вплив там на дві держави, як мінімум, або на три, або садити за стіл перемовин і так далі. Робити заяви, критикувати Захід – це одна історія. А, умовно кажучи, на полі бою або на дипломатичному фронті вирішити реально самостійно питання між державами – такого кейсу в них нема. І для цього потрібно дуже багато аспектів, а не лише велика економіка і велике військо. Пане Антоне, і буквально фінальне запитання. В анонсі, коли вирушав Шольц до Китаю, тема України, вона такою наріжною означалася. В політичному, міжнародно-політичному блоці саме тема України, тема війни мала бути темою контакту, темою розмови. Наскільки
подія от неділі, наскільки атака Ірану на Ізраїль посунула українську тему, чи не посунула, чи вони якраз резонують і під час китайського контакту, так само, ну, під час китайського візиту Шольца, так само, як резонують в Конгресі американському? І питання Ізраїлю, і питання України – це питання існування сучасного світового порядку і сучасного міжнародного права. Тому немає зсуву акцентів, є навпаки актуалізація питань однієї держави та іншої держави. Тому що, скажімо, одна агресивна вісь атакує держави, які є демократичними і фактично захищають демократії перед обличчям агресорів. Тому це все, скажімо так, події одного ланцюжку і події бажання якраз таки рашистів Ірану, а за їх спинами стоїть Китай, дестабілізувати сучасний світовий порядок, щоб торгуватися з колективним Заходом за потенційний переділ світу і так далі. Тобто війна завжди слугує механізмом для встановлення нових правил по факту закінчення війни або там по факту призупинення війни, як завгодно. Тому такий, скажімо, середньовічний метод обрали ці терористичні держави. І якраз таки вся їхня дипломатія просуває постійний перегляд правил і так далі. Угу. Тому тут немає важливіших, і Україна, і Ізраїль – це рівні частини міжнародного права системи, рівні демократії, які стоять перед спільною загрозою. І в той самий час і Україна, і Ізраїль – це союзник колективного Заходу.